Добрий день! Мене звати Анастасія Федоренко. Я викладаю біологію людини – науку, що дійсно не залишить вас байдужими, бо вона стосується вас особисто. Як гадаєте, про що ми сьогодні говоритимемо? Уявіть, знову про аналізатори. Ви вже дізнались, як ми сприймаємо світлові подразники за допомогою ока, а також звукові за допомогою вуха. Та лишилась ще низка чудових відчуттів і структур, що їх сприймають. Зокрема, сьогодні ми дізнаємось, як мозок визначає наше розташування у просторі, як працює система контролю рівноваги, формується відчуття смаку та нюху, виникає больова і температурна чутливість. На нас чекає багато роботи. Уперед! Почнімо з рівноваги. Це здатність підтримувати стабільну поставу. Простіше кажучи, не давати нам упасти. Задля цього наш мозок має постійно отримувати інформацію про зміни положення тіла у просторі. У цьому йому допомагає вестибулярний або присінковий аналізатор. Він розташований у вже знайомому нам внутрішньому вусі. Зараз його будову ви бачите на екрані. Але рецептори розташовані вже не у завитці, а у ділянках поруч, трьох півколових каналах та двох порожнистих структурах – маточці та мішечку. Усередині вони заповнені рідиною та містять волоскові клітини, що здатні перетворювати механічне коливання рідини на нервовий імпульс. Нічого не нагадує? Так-так, дуже схоже на слуховий аналізатор. Але всі ці структури належать уже до вестибулярного апарату. У маточці і мішечку містяться отолітові рецептори. Зараз ви бачите їх на екрані. Це відомі нам волоскові клітини, занурені у драглисту речовину, що містить кристали кальцій ортофосфату. Саме вони й звуться отолітами – вушними камінчиками у перекладі. Коли ми нахиляємо голову вправо чи вліво, драглиста речовина зміщується, як ви бачите це зараз на екрані. Та отоліти тиснуть на волоскові клітини, викликаючи їхню деформацію. Цей механічний тиск наші рецептори перетворюють на нервовий імпульс. Волокнами присінково-завиткового або вестибулярно-слухового нерву вони прямують до скроневої та острівцевої часток кори великих півкуль. Там ця інформація аналізується та вирішується те, який імпульс мозок зараз надішле до кінцівок. Навіщо? Щоб не впасти, втримати рівновагу. Для того, щоб переконатися у цьому, станьте рівно та нахиліть голову вправо. В такому положенні доторкніться до лівого стегна. Відчуваєте? М'язи тут розслаблені. А тепер до правого. Тут м'язи напружені. Тож, зараз точкою опори є права нога. А тепер нахиліть голову вліво та повторіть те саме. Так, зараз нашу поставу підтримує переважно ліва нога, а м'язи на правій розслаблені. Отож, отолітові рецептори сприймають рух з лінійним прискоренням. Тобто реагують на такі подразники, як нахил голови або поїздка у ліфті та навіть вплив земного тяжіння. А от півколові канали дозволяють нам сприймати простір у трьох вимірах. Той самий 3D-ефект. Бо розташовані у трьох перпендикулярних площинах. Як ви знаєте з уроків математики, вісі X, Y та Z. Кожен канал має розширення – ампулу. Тому волоскові клітини тут називають ампулярним апаратом. Тож, вони активуються під час обертання голови руху з кутовим прискоренням. Зараз ви бачите їхню роботу на екрані. Крім вестибулярного апарату, зрозуміти своє положення у просторі допомагає пропріоцептивна, або, простіше кажучи, рухова сенсорна система. Вона отримує та аналізує інформацію від рецепторів у м'язах, суглобах, зв'язках, сухожиллях, шкірі тощо. Вони відчувають, що ви зігнули руку у лікті, поклали її на стіл чи підняли. Це дозволяє сформувати відчуття контролю над власним тілом. Центральний відділ цього аналізатора розташовується вже у тім'яній частці кори великих півкуль. Іноді виникає дисонанс у роботі центрів рівноваги. Наприклад, під час подорожі кораблем, так звана морська хвороба. Тривалий час літаком або ж автівкою нерівною трасою. У людини виникають неприємні відчуття – головокружіння, нудота, слабкість. Такий стан називають захитуванням.
Причина часто полягає в тому, що вестибулярний та зоровий апарати фіксують похитування транспорту, в якому перебуває людина, та надсилають імпульси про зміну положення тіла. Тоді, як пропріоцептивний аналізатор відчуває, що людина не змінювала пози. Тож, така незлагоджена робота і викликає неприємні відчуття. Більш тяжкими станами, що спричиняють збої у роботі вестибулярного апарату, є черепно-мозкові травми, вживання алкоголю, наркотичних речовин тощо. Говорячи про сенсорні системи, не можна оминути ті, що містяться у шкірі. Різноманіття рецепторів, що розташовані у дермі шкіри, зображено на екрані. Тут є рецептори тиску і механічних коливань, а також болю і температури. Імпульси від усіх цих структур разом формують відчуття дотику до предмету і дозволяють упізнати його навпомацьки навіть у темряві. Пам'ятаєте папілярні візерунки? Ми тоді з вами визначились, що вони були потрібні для збільшення площі контакту між рецепторами шкіри та предметами. Тож, тут переважно йтиметься про механорецептори шкіри – диски Меркеля. Зараз ви бачите їх на екрані. Також вони можуть бути пов'язані із волосяними фолікулами. Разом із рецепторами тиску, що розташовані поверхнево – тільцями Мейснера. Так і в товщі дерми – тільцями Пачіні. Больові рецептори теж локалізуються здебільшого поверхнево. Ноцицептивна система або система болю має вагоме еволюційне значення. Вона допомагає організму швидко зреагувати на небезпеку, що йому загрожує. Крім шкіри, больові рецептори також наявні й у внутрішніх органах. Іноді наш організм намагається заблокувати больові відчуття. Здавна це було потрібно, аби людина, що зламала ногу, тікаючи від ведмедя, не замислювалася про біль, а швидко бігла, рятуючи власне життя. Для цього наш мозок виділяє ендорфіни та енкефаліни. Завдяки розвитку медицини їхній ефект можна відтворити штучно, скориставшися анестетиками – речовинами, що знижують чутливість, зокрема й больову. Температурний аналіз відбувається завдяки терморецепторам двох типів. Зокрема, тільцям Руфіні, що сприймають тепло, та колбам Краузе, що сприймають холод. Зараз вони на екрані. Ці рецептори також є не тільки на шкірі, а й на слизових оболонках. Цікавою властивістю цих структур є здатність до адаптації. Пропоную вам перевірити її разом. Для цього нам знадобляться ваші матеріали для самопідготовки та дослідницький практикум – дослідження температурної адаптації рецепторів шкіри, а також 3 склянки з водою. Першу поставте до холодильника на 20-30 хвилин. У цей час підігрійте чайник, дайте йому охолонути теж близько 20 хвилин, а потім налийте воду у другу. Це важливо, бо ми не хочемо обпектись. А ще, якщо ви занурите руки в окріп, то спрацюють рецептори не температури, а болю, бо подразники надмірної сили наш організм завжди сприймає як небезпеку. Третю склянку наповніть водою кімнатної температури. Розпочнімо експеримент. Опустіть праву руку у першу склянку з холодильника, а ліву – у другу, де вода з чайника. Відчувайте прохолодну та теплу воду. Потримайте кілька хвилин, допоки ваші відчуття не зміняться. Потім занурте праву руку у третю склянку із водою кімнатної температури. Потримайте. Що відчуваєте? Так, ніби стало тепліше. Тепер повторіть те саме з лівою рукою. Занотуйте ваші спостереження до таблиці та зробіть висновки. Куди прямує інформація від цих рецепторів? Вся вона через таламус прямує до тім'яної частки кори великих півкуль. Крім того, до цих ділянок кори надходить інформація нюхового аналізатора. Розгляньмо його докладніше. Нюхові рецептори розташовані у слизовій оболонці носа. Вони здатні сприймати ледкі молекули різноманітних сполук та перетворювати їх на нервовий імпульс. Які це рецептори за типом, якщо вони сприймають хімічні молекули? Правильно, хеморецептори. Зараз ви побачите їх на екрані. Забудовою – це вільні нервові закінчення, дендрити чутливих нейронів, що містять короткі війки. Вони дозволяють збільшити площу контакту з молекулами. Рецептори підтримуються клітинами нюхового епітелію та занурені у шар слизу. Слиз захищає клітини від пересихання та розчиняє у собі молекули пахучих речовин – одорантів.
під час запальних захворювань слизової носа, ринітів, знижується продукція слизу та вражається нюховий епітелій. І хоча самі рецепторні нейрони залишаються неушкодженими, ми на певний час втрачаємо здатність чітко розрізняти запахи. До речі, водночас це також може знизити інтенсивність сприйняття смаку. Бо враження про їжу ми формуємо не лише за смаком, а й за запахом, консистенцією тощо. Як і температурні, нюхові рецептори швидко адаптуються. Якщо зайдете до кімнати з певним запахом, то за деякий час вже не відчуватимете його. Як ви бачите на екрані, імпульси від нюхових рецепторів прямують нюховим нервам до тім'яної частки кори. Цікаво, що нюх – це єдиний аналізатор, провідниковий шлях якого не пролягає через таламус. І залишився останній на сьогодні аналізатор – смаковий. Його рецептори теж сприймають хімічні молекули як подразник. Тож належать до хеморецепторів. А які ж взагалі смаки ми сприймаємо? Загалом це важко описати словами. Але вчені виділяють 5 основних смаків – солодкий, солоний, кислий, гіркий та умамі. Що це за смак такий? Це смак сиру, грибів, помідорів, горіхів та смаженого м'яса, тобто білкової їжі, наприклад, амінокислоти глутамат, якщо бути точним. Виробники деяких харчових продуктів навмисно додають глутамат до власних страв, аби посилити його смак. Найяскравішим прикладом є соєвий соус. А ще виділяють додаткові смаки – жирний, металевий, пікантний тощо. З повним переліком можна ознайомитись у матеріалах для самопідготовки. Отож, смакові рецептори містяться у ротовій порожнині, здебільшого на язику. Але також вони є на піднебінні та у глотці. Розташовуються у смакових цибулинах, що містяться у смакових сосочках язика. Зараз ви бачите їх на екрані. Це такі дрібненькі вирости, що роблять язик шорстким. Їх видно навіть неозброєним оком. Смакові сосочки бувають 4 типів – ниткоподібні, грибоподібні, жолобкуваті і листоподібні. Вони сприймають не лише смак, а й забезпечують тактильну, больову і температурну чутливість. Раніше серед вчених побутувала думка. З тієї причини, що ці сосочки розташовані на язику нерівномірно, язик ніби поділений на смакові зони – поля. Зараз ви бачите їх на екрані. Наприклад, вважали, що переважно відчуваємо солодкий смак на кінчику язика, а гіркий – біля кореня. Зараз цю гіпотезу спростовано. Виявляється, незалежно від будови сосочків, рецептори смакових цибулин зібрані таким чином, що здатні розрізнити будь-який зі згаданих смаків. Тому поділ на зони є недоречним. Так само і з нюхом. Аби подіяти на смакові рецептори, хімічні речовини мають бути розчинені у рідині. У цьому випадку – у слині. Суха поверхня не здатна сприймати смаки. Як ви зараз бачите на екрані, крізь пору на поверхні сосочка молекули розчинених речовин потрапляють до смакової цибулини, на дні якої містяться смакові рецептори. Вони сприймають подразник та перетворюють його на нервовий імпульс, який волокнами черепно-мозкових нервів вже прямує через таламус та досягає смакової кори великих півкуль. За оновленими даними науковців, вона міститься в острівцевій частці та у нижній частині лобової. Проте острівцева частка пов'язана з тім'яною та скроневою, тому їхню роль у процесі сприйняття смаку виключати не можна. Скільки всього ми дізналися сьогодні про аналізатори? Пригадаємо разом. Рецептори вестибулярного аналізатора містяться у півколових каналах та мішечках внутрішнього вуха. Рецептори тактильного, тобто дотикового, больового і температурного аналізаторів здебільшого в шкірі, а нюхового – у слизовій оболонці носа. Імпульси від них аналізує тім'яна частка кори великих півкуль. Рецептори смакового аналізатора містяться у смакових цибулинах сосочків язика, а формує відчуття смаку острівцева та лобова частки кори великих півкуль. Гадаю, сьогодні ми остаточно розібрались з тим, як наш організм сприймає інформацію з навколишнього світу. А наступного разу поговоримо про те, навіщо він взагалі це робить. Обіцяю, ви будете здивовані. А на сьогодні все. До нових зустрічей!